На цьому судовому засіданні планували заслухати покази свідків смертельної ДТП, що сталося у середмісті Хмельницького восени 14-го. Нагадаю, тоді автівка, якою керував начальник Держекоінспекції Віталій Гуменюк, на пішохідному переході наїхала на 80-річну пенсіонерку. Жоден із заявлених чотирьох свідків не прийшов. Дехто змінив місце проживання, а дехто не з'явився з невідомих причин. Через відсутність свідків у суді перейшли до розгляду письмових доказів, протоколів про огляд місця події та жертви, а також схем місцевості, де сталася ДТП. У зв'язку з неявкою свідків обвинувачення судове засідання ухвалив змінити раніше встановлений порядок дослідження доказів і в даному судовому засіданні перейти до дослідження письмових доказів, після дослідження яких повернутися до дослідження свідків обвинувачення. Отож, до показів свідків таки планують повернутися. А ще, за клопотанням захисників обвинуваченого Віталія Гуменюка, збираються викликати у суд всіх, хто складав протоколи у день ДТП 3 роки тому. Наступне засідання у цій справі відбудеться 25 грудня. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.